Метою проекту Ukrainian Contemporary Set є презентація фортепіанних творів сучасних українських композиторів, творче становлення яких припало на злам століть, злам систем і стереотипів, злам традицій та їх переосмислень. Творчість людей, сповнених свободи, котрі творять сучасну музичну культуру, розвиваються в єдиному просторі, наповнюючи його кожен індивідуально. Дуже складно у сфері нової музики говорити про конкретні стилі, напрямки чи жанри. Та виглядає це цілком природнім, адже новою є та музика, котра потребує часу, аби в неї вжитись, почути і відчути внутрішнім слухом. Авторський текст потребує атмосфери, інтуїції та різних інших тонкощів. Однак можливість розшифрувати ці задуми та безпосередньо спілкуватися з автором є безцінною. Вважаю цю можливість такою насамперед тому, що живий контакт з автором відкриває те, що часто для слухача знаходиться за таємною завісою, скеровує на пошук і втілення першочергових ідей самого композитора. Композитора першого твору програми я б хотіла описати словами однієї музикознавиці. Віталій – інтелектуал, для якого гра є улюбленим способом оперувати ідеями. Завдяки цьому в композиції він одночасно постає інвентором та інтерпретатором звукових явищ, художніх артефактів, а часом і, власне, процесу мислення. З однаковою легкістю він грає стильовими кліше, технічними прийомами і смислами, вибудовуючи кожен новий опус як самодостатню, чітку і жорстко організовану систему перехресних посилань між текстом і контекстом, власним і слухацьким досвідом, звуком і словом. Фортепіанний цикл «Астероїди» музикознавця, піаніста, композитора та лектора Віталія Вишинського незвичний. Автор дає виконавцеві свободу знаходити самому форму і формат, у яких цей твір може бути звершений. Він є чимось більшим, аніж цикл, адже слова є його невід'ємною складовою, доповнюють та переплітаються з музичною частиною. Твір має авторську історію, яка є певним обрамленням для нього. Момент, який вартує зазначити тепер, це те, що астероїди – це прагнення композитора пропустити стилі різних композиторів через наше уявлення і певні культурні стереотипи навколо них. Власне, цей цикл згенерував ідею побудови програми проекту, став певним ідейним фундаментом, адже у цій програмі ми можемо сфокусувати погляд на наше музичне теперішнє і зустріти 8 різних світоглядів. Кожна частина циклу присвячена певному композитору, чиє ім'я зашифроване у назві. І завданням слухача є почути і розшифрувати кожен стиль. Це композитори Джон Кейдж, Ігор Стравінський, Пауль Хіндеміт, також певний невизначений об'єкт, що теж наштовхує виконавця на певні пошуки і здогадки – Талої Андріссен. Отже, астероїди – музичні об'єкти для білих і трохи для чорних клавіш.
Наступний твір, автором якого є київський піаніст і композитор Олег Безбородько, має атмосферну передісторію і свій шлях втілення його саме на фортепіано. Така ідея виникла в результаті роботи над літературно-музичним проєктом, де мали бути задіяні тексти польського письменника і педагога Януша Корчака. Хоч проєкт тоді так і не відбувся, та відбувся твір автора під назвою «Молитва митця». Назва також пов'язана із письменником, адже одна з його збірок містить одноіменний монолог. Прем'єра відбулася у Львові у 2018 році. У творчому доробку Олега Безбородька робота в різноманітних жанрах – фортепіанна, камерно-інструментальна, симфонічна, вокальна, хорова, а також театральна і популярна музика. Невід'ємною рисою є те, що у кожному творі автор прагне розкрити певні особливості інструменту, акцентує на техніці виконання, тембральному забарвленні та психологічно-образній сфері. Максим Шалигін – український композитор, автор симфонічної, електроакустичної музики, а також музики до вистав, балетів та кіно. Закінчив Національну музичну академію імені Чайковського та консерваторію в Гаазі. Сьогодні живе та працює в Нідерландах. У 2012 році його музика була відібрана для проєкту «Gesamt» відомого датського режисера і сценариста Ларса фон Трієра.
Також твори композитора виконують на міжнародних фестивалях Gaudeamus Music Week, Gogol Fest та інших. Музика для інструментів соло, скрипка, перкусія, фортепіано посідає значне місце у творчості Максима. Як згадував він сам, найбільш приховані та глибокі речі можуть бути виражені лише одним інструментом. Твір «Agnus Dei» в оригіналі написаний для голосу і фортепіано, проте існує і в сольному варіанті. Згодом став заключною частиною вокального циклу композитора. Євген Оркін народився у Львові та здобув міжнародне визнання як соліст, кларнетист і композитор. Першовиконавець присвячених йому кларнетових композицій Сильвестрова, Станковича, Фелеуса та інших. Зараз викладає кларнет і саксофон у Вищій школі мистецтв у Мангаймі, проводить майстер-класи, а також досліджує та колекціонує старовинні інструменти. Заснував видавництво та студію звукозапису. Сьогодні композитор активно працює у різних жанрах. Нещодавно закінчив ораторію, у роботі скрипковий концерт та вже друга опера. Серед творів для фортепіано – камерний концерт «Дзеркало», концерт «Щук» для фортепіано з оркестром, а також етюди «Ешера» для роялю та плівки. Цікаво, що у своїй творчості автор періодично захоплюється стилізаціями, і цикл «Мозаїки», оригінально написаний для фортепіано, проте вже існує декілька варіантів оркестровки, є однією з таких стилізацій. П'єса з циклу «Роза де Барселона» одразу привернула мою увагу своєю експресивністю, наповненою іспанським повітрям. Поспілкувавшись з автором, було цікаво дізнатись, що написана вона під враженням мистецтва фламенко, а саме імпульсивного виконавця-трансвестита, легендарного на побережжі Середземного моря, із сценічним псевдонімом, одноіменним з назвою п'єси. Thank you.
Наступний твір під назвою «Постлюдіум» належить львівському композитору Богдану Сегіну. Автор творів з використанням техніки колажа працює як в інструментальних, так і в хорових, камерних і театральних жанрах. Директор проєкту «Ensemble Nostri Temporis» Міжнародного форуму «Музика молодих», мистецький керівник київських міжнародних майстер-класів нової музики «Курс» і комерційний директор Львівської національної філармонії з питань розвитку сучасної музики, засновник української бієнале нової музики. Будучи не лише композитором, але й менеджером, особливо звертає увагу на те, наскільки важливо перебувати у постійному контакті з виконавцем. Адже, за його словами, комунікуючи з виконавцями своєї музики, композитор створює довкола себе своєрідну творчу лабораторію. З одного боку, він стимулює виконавців до вдосконалення майстерності, а з іншого – підтримує себе у стані постійного, творчого і, зрештою, професійного пізнання.
Творчість Богдани Фроляк інтегрує в собі досвід музики ХХ століття із внутрішнім духовним світом української музики. Лауреатка Національної премії імені Тараса Шевченка, авторка численних творів камерної, симфонічної та хорової музики, проте також приділяє увагу сольним, серед яких твір для фортепіано «Штюк». «Штюк» був написаний у 2006 році спеціально для фестивалю «Дні української музики» у Варшаві на замовлення артистичного директора фестивалю Романа Риваковича. Прем'єра відбулася під час самого фестивалю у виконанні Йожефа Ерміня, якому і був присвячений твір.
Саме імпровізація дає можливість дійти до суті. Так висловився композитор, який завжди намагається дійти до остаточного варіанту втілення своїх музичних ідей шляхом імпровізації. Михайло Швед – автор інструментальних та вокальних творів, член Національної спілки композиторів, заступник генерального директора Львівської національної опери. Його твір «Відзвуки» для фортепіано написаний у 2005 році під час перебування у Кракові, де в рамках програми «Гауде Полонія» вивчав композицію у Збігнєва Боярського. З того часу «Відзвуки» існують у багатьох редакціях, інтерпретаціях для різних виконавських складів. Для фортепіано у 4 руки, фортепіано з оркестром, ансамблю ударних. «Відзвуки» використовувалися також у музиці до вистави «Коли зустрінемось ми знову». Перше музичне оформлення вистави у доробку композитора про Марію Заньковецьку та Миколу Садовського. Серед виконавців – Йожеф Ермінь, Київ Піано Дуо, Олександра Зайцева та Дмитро Таванець, Мар'яна Гумецька, симфонічні оркестри Львівської та Чернівецької філармоній, Фрайбурзький ансамбль ударних. Ідея твору полягає у відображенні звуку в ірреальній площині, його відзвуку, своєрідного переломлення його якості. Thank you.
Наступним автором у програмі є львівська композиторка Любава Сидоренко. Познайомитися з цією авторкою я мала можливість, ще навчаючись у Львові, і можу сказати, що вона завжди вражає своєю багатогранністю, сміливістю вираження думок у музиці, відкритістю і свободою, що є неймовірно цінним для виконавця. Твори композиторки, як відображення її самої, живуть у найширшому спектрі жанрів – від симфонічної, камерної до електронної музики та увійшли до фондових записів українського, польського, німецького радіо та телебачення, звучать у багатьох країнах світу. Композиторка яскраво заявляє про себе прем'єрами на відомих у світі фестивалях – «Варшавська осінь», прем'єри сезону, контрасти «Два дні і дві ночі». Авторку приваблює можливість різноманітних комбінацій та гри тембрів, їх взаємодія, чому яскравим підтвердженням є твір під назвою «Вертикаліс». Оригінально написаний для баяну на прохання відомого українського баяніста Романа Юсипея та для стипендійної програми «Гауде Полонія». Сама назва твору наштовхує як слухача, так і виконавця на певні точки опори і задає тон для виконавського пошуку. За словами авторки, ідею тричастинності можемо знайти і відчути як у самому циклі, так і в кожній його частині, зокрема. Відображення можливих площин звучання, їх сплетіння чи виокремлення, де основою є гра тембрів, апелює до сонористики та акцентує на буквальності цього терміну, сенсу слова «соноре», що означає «звучати». Thank you.
Завершити хотіла б словами, що дуже мені відгукнулися, диригента Міхеїла Менабде. Виконання нової музики – це спосіб розширення самосвідомості, без обмежень конкретними образами. Це спосіб відкривати в собі нові можливості і розвиватись. Бо чим би ми не займалися в ілюзорному світі мистецтва, ми завжди шукаємо самих себе.